В Галичині вже був вітер свободи, називаємо це такою метафорою, але було відчуття, що все міняється, що земля, на якій ти стоїш, починає рухатися, так? Що відбудуться великі потрясіння соціальні. Таке відчуття було. Я це дуже добре пам'ятаю, тому що я вступила до університету в 85-му році. І це така, насправді, дуже проста історія. Я закінчила школу в 84-му. І я хотіла бути лікарем. Я хотіла бути лікарем-хірургом. Це була моя мрія. Я готувалася до цього. Але я не вступила в медичний університет. Мені забракло 1 балу, незважаючи на те, що я була золота медалістка. Для мене, дівчини з маленького провінційного містечка, я просто хочу, щоб на цій моїй короткій історії, бо це зліпок певний є тої доби. Так от, для мене це була неймовірна травма. І я її з батьками своїми доволі тяжко пережила, тому що тоді, в цей час, в середині 80-х, для того, щоб вступити в якийсь модний вуз, а це був медуніверситет, або юридичний факультет, скажімо там, або університет національний, потрібно було мати, це мені так, тоді така побутувала думка, або великі гроші для того, щоб дати хабар, і це дійсно великі гроші, або великий блат. Я не знаю, чи люди ще знають, що таке блат, підозрюю, що знають, так? Так от, мої батьки не мали великих грошей, але вони думали, що у них є блат. Так не виявилося в результаті ні одного, ні другого. І яке було моє рішення після цього? Воно так само було доволі таким симптоматичним, інтуїтивно правильним. Я вирішила, що українська держава зробила собі гірше, тому що в моїй особі вони втратили потенційно доброго лікаря-хірурга. І мої стосунки з українською державою будуть виглядати так, що я не буду вступати на 2-й рік знову в медуніверситет, тому що в цей період часу були такі приклади, що люди без грошей вступали до медуніверситету по 5, 6, 7, 8 років підряд. Це не були одиночні випадки. Я вирішила, що я буду вступати на українську філологію. Тобто це теж було, я вирішила, що я хочу мати просто хорошу академічну базову освіту. Це не був ім'яз, не знаю з якої причини, а це була українська філологія, тому що це була ознака базової доброї академічної освіти. І вже в 86-му році, після того на 2-й рік, в університеті був такий осередок. Звичайно, зараз ми назвали його соціалістичним, але це був осередок, це було середовище якихось таких дуже вмотивованих і дуже пасіонарних людей, які були у великому університетському, дуже знаковому, дуже відомому і популярному колективі, який називався «Ансамбль пісні і танцю Черемош». І я вже буквально на 2-му курсі там опинилася, тому що я вміла співати, любила співати, я мала музичну освіту і так далі. І це, власне, було середовище. І вже в 86-му році почали створюватися перші осередки Товариства української мови, якісь зародки. В університеті вже почали створюватися стінгазети, при ТУСу, наприклад. Це був 86-й рік. Тобто це все було, в принципі, уже на межі, уже і
там партійні організації університетські, які були в цей час, бо ми знаємо, що люди і вступали в той час ще і в партію, що вступали, здається, і в комсомол, навіть 86-й рік, наскільки, чи там робили комсомольську кар'єру, точно, так? В політехніці Львівській почало зароджуватися студентське братство, а в цьому ж кінці 80-х років, 86-й, 87-й, почали створюватися етнографічні товариства. Це все було на базі студентської молоді. Це були молоді люди. Звичайно, були, без сумніву, були ті, кого ми називаємо там шістдесятниками, були ті люди, кого ми називаємо дисидентами. У Львові були демократичні мітинги, у Львові почали вже вільно абсолютно говорити про греко-католицьку церкву, яка була в підпіллі. Тобто все те, що в Галичині, в Західній Україні з приходом других совєтів, як це називається, змушене було піти у підпілля і було переслідуване, це все починало проростати з-під тієї штукатурки радянської. Переслідувачі, тобто державна машина, державна система. Звичайно, це все було, так? Але вони вже не були такими борзими. Тобто кожен виходив, в принципі, за своє, хтось виходив за церкву, хтось виходив за українську владу, хтось виходив за демократію як таку, за там вільні вибори, хтось виходив за українську мову, хтось виходив за зміну системи, там, проти комунізму, але ці всі люди були разом. Це мені насправді нагадує, от, так як починався Євромайдан. Ну, я, наприклад, дуже добре пам'ятаю, що колядувати і ходити до церкви на Різдво, хоч я не є воцерковленою людиною вже зараз, так? Але культура мого виховання і зростання була така, що я ходила до церкви, я молилася зранку і ввечері, особливо, коли була в бабці з дідом на селі, у нас це був ритуал, так? Але в містечку, в якому я жила, я не могла ходити до церкви на Різдво. А в селі, коли я їхала до бабці з дідом, я могла ходити до церкви на Різдво, але останнє якесь Різдво, я не пам'ятаю, який це був рік, 84-й, можливо, то нас попередили. Слухайте, як там Іра з мамою і з татом хочуть йти до церкви на Різдво, то не йдіть, тому що будуть чергувати біля церкви якісь комуністи-комсомольці, ну, якийсь партактив в селі. І будуть записувати. Ну, це вже на моїй пам'яті було. І ми десь там перечікували, чи переносили, чи якась потім інша служба Божа була в церкві, якась таємна. Так? Навіть оце повернення до етніки, про яке я тобі говорила, у Львові ж було товариство Лева. Да? Тому що оцей, з одного боку, було величезне середовище Черемоша, оцей університетський великий колектив, який був дуже популярний. Там були всі, там були юристи, там були математики, там були біологи, там були журналісти. Ну, там, власне, ми формувалися. Так? Це була український репертуар, хоча ми співали ще в 86-му році «Жовтень, окрилений залпом свободи, світ якийсь там щось стер». Да? Ми ще це все співали. Але разом з тим ми вже співали стрілецькі пісні. Розумієш? Да. Тобто це була та спадщина, яка, виявляється, була. І там не тільки мав значення текст і контекст, там мало значення, що є величезний пласт українського романсу, наприклад, початку століття. Тому що ця мелодика була пов'язана з тими текстами. Ті тексти були написані січовими стрільцями. І вже січові стрільці, хто такі січові стрільці? Коли це було? Яка природа цього всього? Тобто це так от
Це насправді так відбувалося, як операція на живому серці, і кожен день тобі приносив якусь інформацію. Я тобі ще мушу сказати, що різні теж були, різні обставини були. Були ж такі родини, в моїй родині, в мене батьки і дід з бабою, вони були репресовані, вони були розкуркулені, вони були вислані на спецпоселення в Тюменську область. І я розумію, що мене обмежували трохи в інформації, тому що, бачили ж якийсь мій характер уже, напевно, тоді. І не хотіли, щоб я себе наражала на якісь розмови в школі чи в університеті, це вже ж кажу, такий період був. Мене обмежували ці інформації. А були родини, де говорили про це, так, і де діти знали там цю інформацію. В мене так не було, і тому, і таких, як я, було багато. Мене, наприклад, ГКЧП застав у Запоріжжі на Червоній Руті. Не пам'ятаю, який він був за рахунком своїм, але ми зібралися, 5 дівчат зі Львова, сіли в потяг і поїхали в Запоріжжя на цей фестиваль. І пригадую собі, що ми сиділи в аеропорту, здається, Дніпропетровська тоді, і коли от по радіо почалися оці всі інформації, що в Москві переворот, що якась повна катастрофа відбувається і так далі. І ми ще мали сумніви, чи ми вилетимо, чи будуть літаки літати з Дніпра. Тому і вивих, цей неймовірний вибух міської культури. І ці фестивалі Червоної Рути, які почали повертатися, почали вже тоді говорити про там смерть Івасюка, наприклад, що вона була, що його просто вбили, умовно кажучи. На кухнях говорили, але про це не можна було говорити голосно, тому що зрозуміло, що Івасюка вбила система. Да? Оці фестивалі Червоної Рути, вивих, які починалися тоді, вони, якби не було цього вітру свободи, якби не було відчуття, що простір починає змінюватися, вони б на голому ґрунті, на сухому піску не виникли б. Так, я не можу сказати, що ці фестивалі народили незалежність України. І я не можу сказати, що там незалежність України народила ці фестивалі, да? Тому що це було це було природою змін. Соціальні зміни неможливі без цієї гуманітарної складової. Як на мене, ця ідея, вона має право повністю на життя. Я от зараз рефлексую на те, що було колись. Ці безконечні генсеки, ця геронтофілія, цей кошмар, їм 70-80 там з гаком років, і це продовжується, і вони починають, і призначають, обирають, не обирають, а призначають, вони вмирають, потім призначають, вони знову вмирають, призначають, вони вмирають. Тут країни розвиваються, тут в поляків почався кошмар, да? А в них почалася реформа, а в них почався кошмар. Так? Поляки починають до нас їздити тут до Львова, і не тільки до Львова. Ну, а це картинка певна, вони починають скуповувати праски, вони починають скуповувати фени, вони починають скуповувати простирадла. В них якась, Бог зна що відбувається в Польщі. В Польщі відбувається круглий стіл, в Польщі Єрузельський до побачення, в Польщі комуністи починають говорити про демократичні зміни, про демократичні вибори. Це все поряд тут, розумієш? Це й каже Горбачов слово «перестройка». Ну, треба ж так само розуміти. Я зараз вже говорю, але я намагаюся пригадати себе там 19-літню чи 18-літню. Я не буду говорити від імені своєї мами або від імені своєї бабці. Розвивалося музичне і виконавське, і хорове мистецтво, що є дуже важливим, і воно зараз в нас, в принципі, занепадає, і я вважаю, що це недобре, тому що хор дуже багатьом речам вчить.
Хор вчить чути партнера. Хор вчить пристосовувати свій голос до голосу того, хто поряд з тобою. Хор вчить, що таке група, що таке цех, що група повинна взаємодіяти з іншою групою. Насправді це, я не хочу сказати, що це філософія, але хор або оркестр – це така навичка, яка насправді дуже потрібна. Дуже потрібна. Чути іншого і перебувати в гармонії. І це таке, ну це хвилі, тому що це поширюється на більші групи людей. А етніка – це було зовсім інше. І люди, починаючи, от в Галичині це було, починаючи з 60-х, 70-х і 80-х років, почали колекціонувати етніку. Просто колекціонувати. І ми молоді, через теж товариство Лева, в мене там теж дуже багато, неможливо було бути в усіх групах, але всі ці групи одні з одними, ну, всіх знали. І це були, ну, сотні молодих людей. Тоді організовували дуже багато експедицій, так? І тоді почали відкривати для себе молоді нашу етніку. Те, що називається зараз там нематеріальна культурна спадщина, або навіть матеріальна культурна спадщина. Почали відкривати для себе цей спадок різьбу, почали вишивку, почали ткацтво. Я вже не говорю про те, що в університетах були фольклорні практики, етнографічні практики. Я не знаю, чи були вони у вас в Києві, але у нас були, ми їздили в глибоке Полісся в 86-му році, це було одразу після Чорнобиля. В кінці травня вибухнув Чорнобиль, а в червні місяці ми поїхали на Полісся на фольклорну практику. Якраз там під Хвилею ми були, в Камінь-Каширський район. І ми записували це все на касети тих бабців, просто ми йшли в села, а хто у вас, а що у вас, а давайте, а ви нам заспівайте. І це все потім ми на касетах віддавали, тобто теоретично воно би мало все десь зберегтися, хоча я не думаю, що так воно є. І це занурення в цю етніку, воно було не кічовим. Як ми говорили? Ми поїхали туди на те Полісся, наші батьки, бо я зараз говорю от про нашу групу, наприклад, так? Наші батьки сказали нам, ви, будь ласка, в ставках не купайтеся, лісових ягід не їжте, молоко не пийте і міняйте шкарпетки 2 рази в день, тому що пилюка, кажуть, дуже шкідлива. Ну, тобто, ти розумієш, так? Як не пийте молоко, як не їжте ягід, ну, можливо, ми не купалися в ставках, хоча я сумніваюся. Ми знали, що відбувся Чорнобиль уже, що це пов'язано з радіацією, тому що іноземні радіо вже там шведи, по-моєму, говорили, Північна Європа почала говорити, хмара радіоактивна, але ми ж її не бачили, цю хмару, вона минула. Чорниці ну, це кінець червня був, вже були чорниці чомусь на Поліссі, бо дуже тепло було. Вони були такі, як виноград, Ізабелла, тобто великі, як це можна було не їсти, як це можна було, ну, тобто, але, Богу дякувати, всі, хто мав померти з наших, уже помер, а хто вижив, то вижив. Ось що ще цікаво, власне, оцей 91-й рік, перша половина, дуже така була цікава. Я вже, можливо, колись тобі розповідала, діаспора була доволі активною і так само поставила на молодь. Борис Вжесневський, він тоді був просто бізнесменом в Торонто,
Він організував величезну групу молодих людей з Канади і з Америки, які своїм коштом приїхали в Україну. Це були наші ровесники. І вони розсіялися в основному по південних, східних і північних областях України. Вони були по троє, по четверо. І вони роздавали людям листівки, які ми самі робили в Києві. Мене він єдину українку запросив працювати в цьому натовпі в Києві в офісі. Це було десь на Петрівці. Боже, я ж не пам'ятаю, де він, винайняв приміщення. І ми розробляли там макети листівок, і ці канадці і американці українського походження, молоді, які говорили з тяжким акцентом, українською мовою, і приїхали на початку 91-го в цю країну їхніх батьків, і бабів, і дідів, і вони ці листівки роздавали, що, мовляв, люди, йдіть на референдум, голосуйте за незалежність України, бо Україна мусить бути незалежною, бо Радянський Союз – це тюрма, бо дивіться, що вони з нами зробили за весь цей час. Вони їхали в якесь місто, там Снежне, наприклад, чи в Дніпро, зупинялися, я знаю, в готелі, бо вони або де-інде. Готелі тоді були не такі, як зараз. І вони ходили, роздавали ці листівки, говорили з людьми. Чи їм було некомфортно? Звісно, їм подекуди було некомфортно. Але вони були готові до цього. Їх навчили трохи. Так? І це теж було, мені здається, дуже важливо. І це було дуже цікаво. Ця акція називалася «Дзвін 91». Це треба описати, поки що вони всі живі. Познаходити їх – це теж не є проблема. І там теж створювалися середовища. Наприклад, моя найкраща товаришка, де 91-й, а де 2001-й, 30 років. Моя найкраща товаришка, вона американка. Я з нею познайомилася 30 років тому, і ми по сьогоднішній день найкращі товаришки. І таке було. Потім оцей ж наш Черемош, перші гастролі були в Америку, в Канаду. Це інший світ. Слухай, тому я вважаю, подорожі, вони дуже важливі. Вони дуже важливі для всіх в Україні. Для всіх в Україні. Особливо з тих регіонів, які далеко від західного кордону. І особливо для школярів і для молодих людей. Для школярів це однозначно. І одним словом, цей 91-й рік відбувся. Він відбувся нормально, добре. Ми дістали декларацію, ми проголосували на референдумі. Все гаразд. І всі очікували змін. Я не знаю, що відбувалося в Харкові з точки зору культури в той час. Я не знаю, що відбувалося в Дніпрі. Так? Я знаю, що у Львові відбувалося, у Львові сталася дзига. Тобто всі ці середовища, які брали участь у цих демократичних рухах, в тому двіжі, в тій тусні всій, воно якось так перекочувало. Тому що так само дуже багато людей, які брали участь у різних змінах в тих політичних процесах, так само ж треба дуже добре розуміти, що діаспора дуже допомагала, просто грошима. Діаспора, американці, канадці, українського походження, просто приїжджали, вони просто пхали гроші людям. Нате гроші, робіть. Це так, як я кажу, так і відбувалося. Розумієш? Нарешті ми маємо вільну Україну. Нате гроші, робіть. І гроші завжди вони, хто як їх використовував, ці гроші, так? Люди давали гроші, я пригадую, у Львові, наприклад, на пам'ятник Шевченку, якого теж не було в цей час, я не пам'ятаю, в якому році його поставили, але це не має значення. Має значення, що люди теж скидалися грошима. Зараз вже таке рідко, коли можна побачити, щоб щось так було людям потрібно,
щоб вони скидалися грошима своїми на пам'ятник. У нас зараз з пам'ятниками інші проблеми, і у Львові в тому числі, вони так само засмічують простір, на превеликий жаль, своєю просто якістю жахливою, як і зовнішня реклама. Да? Але це в багатьох містах України таке є. Да? І у Львові сталася дзига. Це зробив Марик Іващишин, один з учасників цього голодування 91-го року. Ну, тобто це людина однієї крові, скажімо так. Він дуже добре, власне, розумів, наскільки розумів етніку, розумів фольклор, розумів, що молоді люди, Маркіян, я пригадую собі, що Черемош той же самий, чи Євшан, ну, немає значення. Черемош, здається, мав їхати кудись за кордон на гастролі і бракувало грошей. І Маркіян звідкись витягнув пачку грошей і дав. Бо до нього прийшли. Йому кажуть, може, якусь офігіли. Я просто знаю цю людину, яка до нього підходила, і каже, може, розписку якусь, може, якесь щось. Він каже, а на що мені ця розписка? Що вона мені дасть? Ви ж поїдете? Вам ж треба? Треба. Ви добре це, ну, тобто, Черемош, типа, да? Це не актуальне мистецтво, це не модне. Але це потрібне, да? Нате, і це люди пам'ятають, і ці люди ще живі. Да? Але він відчув, що актуальне мистецтво, воно може бути таким каталізатором процесів, що воно є розвитковим і дуже ресурсним. І тому, в принципі, всі проекти, які робила Дзига, всі проекти, які робив модератором, яких був модератором і каталізатором був Маркіян, вони були пов'язані з сучасними людьми, з молодими людьми і з актуальним мистецтвом. Дзига стала майданчиком для дуже багатьох. Те, що стосується, знову ж таки, проголошення там акту незалежності, чи те, що стосується проголошення там референдум, так, безсумнівно, що покоління дорослих людей було присутнім, воно було таким якимось фундаментом, але весь двіж все-таки робили, те, що було видно, да? Робили молоді. І це ж там голодування за відставку уряду Масола в 91-му році, це ж всі кілька років, розумієш, і такий згусток відбувся. І тому мені, наприклад, мені було доволі дивно. Я не голодувала, я не була там. Я в цей час, коли було голодування, здається, не була навіть в Україні. Я була в Канаді. Так, був мій перший такий довший виїзд. Але мені, наприклад, було дуже дивно, коли ті молоді хлопці і дівчата, мої ровесники, які там з усієї України, там ж були не тільки львів'яни, хоча львів'ян там було дуже багато, там же ж були і маркіяни, Ващиш, ну дуже багато людей зі Львова там були, але було дуже багато і киян, і представників інших міст. Мені дуже було дивно, коли вони от кілька років тому вирішили взяти відзнаки якісь там. Здається, Львівська обласна рада придумала відзнаки за революцію на граніті. Це назвали «Революція на граніті». І роздавали якісь медальки за це. Мені було дивно, що ті люди, багатьох з яких я знала, які були такі антисистемні, вирішили на старість років якось так трошки забронзовіти. Я взагалі дивуюся. Тобто я вважаю, що наше покоління, ті, кому тоді було 20, я думала, ми світ перевернемо, але я не знаю, може треба було спалити себе де-небудь на вулиці Києва 10 людям, потім, може би, моїй дитині, я не знаю, там квартиру якусь дали безкоштовно, або може мені би теж пам'ятник де-небудь поставили, або табличку меморіальну прибили. Це навряд чи щось дало. І це боляче, насправді, думаю. Але, ну, так виглядає, що ми просрали. Я кажу «ми», да? Тому що я прихильниця того, що
принципі, ну і я теж. Хоча я себе виправдовую, що я робила завжди все, що я могла, я ніколи не була байдужа, я завжди була там, де я була, і з тими, з ким я була.